Реакція на агресію. Американські сенатори закликають президента Дональда Трампа посилити військову допомогу Україні. Про це повідомило українське посольство у Вашингтоні. Проект резолюції, представлений і республіканцями, і демократами, просить особливу увагу приділити захисту українського узбережжя, Чорного та Азовського морів. Окремо сенатори заявляють про необхідність збільшити присутність флоту НАТО в акваторії поблизу України. Документ закликає європейських партнерів не впускати у свої порти для дозаправки чи поповнення припасів російське судна. Такою має бути відповідь на брутальну атаку Росії на українських моряків. Сенат закликає президента США до невідкладного проведення спільної з американськими союзниками операції для забезпечення свободи навігації у Чорному морі з метою демонстрації підтримки міжнародно визнаних кордонів, двосторонніх домовленостей та принципу безпечного проходження суден Керченською протокою і Азовським морем.